16 липня 2026 рік. Томат гном, медове серце. Ось такі серцевинні плоди, ще наливаються. Врожайний. Такі гарнюні. Мені вже подобається цей сорт. Гарненько так плодів набрався. Ось підростають. Висота сантиметрів 60. Зразу видно, що буде тоненька шкірочка. І, скоріш всього, що так як жовті зазвичай солодкі, смачні. Ну, будуть достигати. На протязі декількох тижнів достигнуть. Зроблю відео, покажу, який він. Я думаю, буде маслянистий, м'ясистий і солоденький. Всім гарного дня. Гном, медове